щасливі учні цього колегіуму. Їм видалося навчатися у найвидатнішого і найкращого мудреця з усіх часів і народів. Він казав їм, що чисте небо не боїться грому та блискавки. І що дурний не той, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Подекуди на землях України існують такі місця, з яких можна прокласти місточок і помандрувати не у просторі по різних країнах, а у часі. І саме в такому місці ми з вами зараз і знаходимося. Воно трохи сумне, бо відправляє нас у найбільш суворі і трагічні часи нашого народу. 18 століття. Відходять у минуле славні часи Запорізької Січі. Козаки ті, що вціліли після навали московського статисячного війська, залишають свої шаблі у скринях і починають займатися хто чим. Козацька старшина втрачає свою владу, і останнього кошового атамана війська Запорізького, Петра Калнишевського, відправляють у далекий Соловецький монастир, як першого українського політв'язня. Знищуються козацькі вольності, і у 1764 році Гетьманщина, як форма нашої козацької держави, перестає повністю існувати. Владу над країною бере Малоросійська колегія. Це центральний орган російської адміністрації на українських територіях. І Україна з вільної держави перетворюється на колонію Російської імперії. Українці поринають у велику духовну скруту. І здається, що вже нічого не зможе врятувати козацьку славу. Але так тільки здається. Бо саме в той момент, коли наступають найгірші часи, з народу з'являються герої. Один із таких героїв свого часу живе у Переяславі і працює звичайним викладачем у Переяслівському колегіумі. Тут протягом 6 років навчалися хлопці, сини православних священників. Вони вивчали латину, руську, польську та грецьку мови. Також поетику, геометрію, історію, математику, риторику, діалектику та церковний спів. Поетику їм викладав дуже дивний вчитель. Він блискуче знав предмет, який він викладав, знав 5 мов, вмів писати вірші та байки і вмів грати на 6 музичних інструментах. І, до речі, мав неймовірний голос. Він гострий на слово, часом дуже іронічний і навіть оцінки своїм учням ставив іноді дуже дивні. Він замість оцінок міг написати про безграмотного учня, наприклад, справжнє безглуздя або вельми туп, а тому, хто давав влучну відповідь, міг написати досить гострий. Звали цього дивного викладача Григорій Сковорода. Його батько Сава свого часу був козаком полка Любинського, мати теж козацького роду, але з Шангреїв, козаків полку Канівського. Сам, подейкують, він був такий розумний, що вже у 16 років зміг поступити до Києво-Могилянської академії. А голос у юнацтві мав такий неймовірний, що сама імператриця Єлизавета забрала його до своєї придворної капели. З Санкт-Петербургу у складі Токайської комісії, що вишукувала по європейських країнах вина для царського двору, об'їхав, кажуть, і Токай, і Пресбург, і Відень, і Офен. Вчився у тамтешніх колегіумах та університетах. Той тепер учням своїм викладав за власною програмою, чим дуже дратував духовниче начальство. І не дарма його студенти боялися втратити такого неймовірного викладача. Саме так і трапилось. Невдовзі через конфлікт з начальством Сковорода покидає колегіум. Деякий час він працює домашнім вчителем, а потім починає викладати у іншому колегіумі – Харківському.
Але щоб залишитися там працювати, йому пропонують стати ченцем. Але не так легко зламати сильний козацький дух. Тому, хто вмовляє його стати священником, Сковорода дуже спокійно відповідає: «Досить і вас, стовпів неотесаних у Божому храмі». Та не приваблюють козацького сина і високі посади. Сама імператриця Катерина ІІ відправляє йому гінця з пропозицією стати придворним філософом. Коли посланець знаходить Сковороду, він сидить просто на пагорбі, пасе вівцю і грає на флейті. Посланець передає йому запрошення цариці, та Сковорода просто і спокійно каже: «Скажіть цариці, що я не покину Україну. Мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Чверть віку мандрує філософ і богослов Україною. І слава про його мудрість завжди летить попереду. Його раду приймають у себе в хатах, як і люди, які його знають, так і ті, хто не знає його. Де б він не був, там збирається великий натовп, щоб послухати мови великого мудреця. Прості люди розпитують його і слухають, а вчені довго дискутують. Освіченим українцям видається, що то не мандрівний філософ Сковорода, то сама козацька Україна гордовито відвертається від спокуси Московської церкви і від подачок Петербурзького імператорського двора. Живе Сковорода дуже скромно. І, як пише його вихованець Михайло Ковалинський, уставав дуже рано, їв мало, без риби та м'яса. Був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий і усім готовий послужити. Бідним віддавав останнє, що мав, сумних розвеселяв і завжди був радий і привітний до добрих людей, не знаючи їх чину. Він став легендою ще за життя, але твори його були видані вже тільки після його смерті. Рукописи Сковорода залишав у тому місці, де твір був записаний. І потім люди із рук в руки їх передавали і дбайливо переписували. Зібрати спадщину мислителя вдалося лише у середині ХХ століття. І ми дізналися, що в ті часи, коли Російська імперія кровожерливо поглинала українські землі, Григорій Сковорода шукав сенс буття і вивів формулу: «Пізнаєш себе, пізнаєш світ».